Доброго дня, любі малята! З вами я, ваша подружка кішка Мурка. Сьогодні ми з вами прослухаємо цікаву історію та будемо відповідати на питання в кінці. Допомога! Мама попросила доньку повісити попрасований мокрий одяг на балконі, щоб висох. Оля з радістю допомогла матусі, яка потім їй подякувала і назвала доню своєю маленькою помічницею. Дітки, скажіть, будь ласка, що мама попросила Олю зробити? Як мама назвала Олю? Дякую за увагу, малята! До нових зустрічей! До побачення!